Ідіоти, відсталі та дебіли – такими словами виховують учнів у звичайній криворізькій школі. Дехто з вчителів використовує більш радикальні методи. Аби не здіймати галасу, батьки просто переводять дітей до інших закладів. Про сучасні методи виховання – Тетяна Полякова. 12-річний Артур – другий день, як у новій школі. Про приниження у старій тепер говорити не боїться. Найбільше йому дісталося від вчительки географії. Просто взяла до себе планшет посидіти час, і вона підійшла, забрала планшет, сказала «ідіот» і почала по голові бити дневником. По-русскому вона однокласника там взяла, або молотили стукнути під затильника, або обзвати його. Говорить, щоб це школа для нормальних дітей, типу, їдь на пруди, там школа для відсталих. Того дня неладне запідозрили родичі Артура. Він прибіжав зі школи в літніх кросівках, він навіть не переобувся. По морозу весь плакав, його трусило, я у нього поки добилась, в чому справа. Батьки вирішили не влаштовувати скандалів та перевели сина до іншої школи. Про конфлікт вчителька географії говорить неохоче. Каже, вже вибачилась за свій вчинок перед батьками хлопця. В початку уроку робила замечання, в середині уроку, в кінці уроку. З приводу чого зауваження? То, що він грав в планшет. Ми займалися уроками, да, он, ну, потім як би чоловічий фактор, да, в кінці, що я вже не здержалася. Директор школи про конфлікт дізнався тільки коли мати прийшла забирати документи сина. Каже, якби жінка звернулася до нього відразу, змогли б порозумітися. Торік вирішили подібну проблему з учителем російської. Я не знаю, що так сталося, що там, тобто за весь час її роботи не було ні одної такої ситуації. Ви знаєте, вчителі – це люди, ну, теж люди, там є. Були проблеми сімейні. Після звернення батьків хлопця у міському відділі освіти запевнили – розберуться з новими методами виховання. Були запрошені і вчителі, і директор на розгляд звернення. На сьогоднішній день з'ясовуються всі обставини, і тому після розгляду звернення, якщо підтвердиться вся інформація, яку дала мама, то винні будуть притягнуті до відповідальності. Сьогодні Артур звикає до нової школи і заводить друзів. Каже, не шкодує, що його перевели до іншого навчального закладу. Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі.